вітання. час контакту на телеканалі Віка. Гість студії сьогодні. Кандидат на пост міського голови Черкас від всеукраїнського об'єднання Черкащани Павло Карась. Вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Павло Миколаївич, як ви оцінюєте результати виборчих у Черкасах? Щодо нашої партії, я дуже хочу подякувати всім виборцям, які проголосували за мене як за кандидата на посаду міського голови, а також за тих, за те, що проголосували за нашу команду Всеукраїнського об'єднання черкащани. У нас найкращий результат в області. Ми отримали достойний результат в місті Черкаси. Для молодої політичної сили це великий успіх. Також ці вибори показали те, що черкащани обрали дуже багато політичних сил до міської ради, чого не було раніше. З іншого боку, вразила трохи пасивність містян, тому що. При такій низькій явці, коли там близько 30% тільки виборців прийшли на виборчі дільниці, говорити про якісь великі реформи, значні зміни в місті, не приходиться, тому що приходив тільки той електорат, який чітко усвідомив своє відношення до конкретних політичних сил. Тобто приходили фактично прихильники партій. А загальна маса черкаських обивателів, черкаських виборців. Містян, вона проігнорувала вибори. Це дуже прикро, тому що потім тільки на себе можна бути злим, що от я не прийшов на вибори, тому в місті щось відбувається не так. Вже третій день районі тервиборчикоми не можуть оголосити результати виборів. Подекуди звучать думки про те, що затягують з підбиттям результатів. Яка ваша думка? Саме так. Тобто на сьогоднішній день люди проголосували. Є результати виявлення, затверджені зафіксовані дільничними виборчими комісіями. Якихось суттєвих порушень виборчого законодавства не зафіксовано ні спостерігачами, ні ким. Тобто на сьогоднішній день, на цю хвилину, відбувається продовження того самого процесу, який ми спостерігали під час всієї виборчої кампанії. Вибори пробують перенести із виборчих скриньок і безпосередньо із е, момента особистого голосування на маніпуляції на виборчих комісіях. Це неприпустимо. Як вважаєте, хто за цим стоїть і, власне кажучи, кому вигідна така ситуація з затягуванням підрахунків на сьогоднішній день стоять всі ті самі, хто не давали можливість вивести бюлітні, хто не давали можливість вивести нормально провести весь виборчий процес, нормально зареєструвати кандидатів, а ті, хто програли. Ці вибори фактично, тому що вони втрачають на сьогодні більшість у міській раді і вони втрачають всі можливості сидіти на міському бюджеті. Е е їх активно підтримує міський кримінал. От хто зараз за цим стоїть, і це чітко можна по побачити, хто вимагає е далі затягувати вибори, е ці люди і є е основною перешкодою щодо забезпечення волевиявлення, як це передбачено Конституцією України. Вже до 4 листопада ми маємо дізнатися результати виборчих перегонів. Які ваші прогнози? Чи оголосять результати цього дня, чи будуть можливо судові тяганини? Важко сказати тут. Прогнозувати важко. Я Все-таки сподіваюся, що здоровий глузд переможе, і що ми будемо мати завершені вибори в Черкасах, і ми будемо мати функціонуючу міську раду і підготуємося. До наступних виборів, до виборів 15 листопада, де будуть обирати е, Черкаського міського голову в другому турі, сьогодні у Фейсбуці один з ваших колег від всеукраїнського об'єднання Черкащани заявив про те, що. Е, Блок Петра Порошенка цитую, намагається протягнути через Придніпровську комісію опозиційний блок і мовляв вже за це оплачена певна сума. Її теж було озвучено. Чи можете ви прокоментувати заяву свого колеги? Так, така інформація у нас є, і те, що ми спостерігаємо зараз, це дійсно повний унісон блоку Петра Порошенка в міської організації блоку Петра Порошенка і опозиційного блока. Пан Радуцький і пан Арсенюк фактично в обнімку проводять зараз ці всі дії, які які зараз відбуваються в Придніпров, я. Орській виборчій комісії, а що там відбувається? Розкажіть детальніше деталі відбувається нашим спроба. На мою думку, відбувається спроба маніпулювати волевиявленням і любою цін ціною, якимось чином спробувати. Чи то зірвати вибори, чи то спробувати зманіпулювати результатом виборів? Тобто вони ще не знають, що вони толком хочуть, але от вони щось хочуть. І тому зараз є спроба перераховувати всі виборчі, фактично всі виборчі дільниці. Звичайно, це затягує час. Друге питання, що є велике питання, чи вже ті мішки, які привезли дільничні виборчі комісії, які спостерігали наші е спостерігачі, чи вони вже... Дійсно, там ті бюлетні, які були е, під час виборів, тому що е, в нас немає жодного представника у е, районних виборчих комісіях. І яким чином, коли здалися мішки з бюлетнями в, в районну виборчу комісію, що з ними робили, ми фактично зараз знати не можемо. Тому звичайно, це дуже нас обурює і ми пробуємо робити все, щоб захистити виявлення наших виборців. А зараз фактично. Об'єдналася БППС і опозиційний блок, блок Петра Порошенка. І опозиційний блок, і головною мішенню стала саме всеукраїнська об'єднання черкащани. Чи перебувають на придніпровській комісії ваші представники? Наскільки мені відомо, ситуація дуже напружена? І подекуди політики там навіть залишаються на ніч. Так, звичайно, ми присутні наші кандидати, наші уповноважені особи четверту добу присутні в міській і районних виборчих комісіях. Ми захищаємо волевиявлення наших виборців. Ми не можемо їх зрадити в цей найвідповідальніший момент. Чула вас спасибі глядачам. Нагадую, що на телеканалі Віка триває програма Контакт. Гість студії сьогодні, кандидат на пост міського голови Черкас від всеукраїнського об'єднання Черкащани Павло Карась. Ви були сьогодні на ТВК. Розкажіть, що там відбувається? Та що я вам говорив? Тобто зібралися представники різних політичних сил. В основному, це опозиційний блок, блок Петра Порошенка та наша політична сила, яка захищає волевиявлення наших виборців. Там іде спроба любою ціною перерахувати бюлетні є спроба е, причепитися до якоїсь там найдрібнішої зачіпки, щоб якимось чином е, переглянути волевиявлення черкащан. Тобто конструктива там ніякого немає. Почула вас. Розкажіть, будь ласка. От фактично, в період виборів ви заявили про те, що на вашу домівку було вчинено напад, на якій є зараз стадії розслідування, що кажуть правоохоронці, і ви заявляли, що вже знаєте напевне, хто це зробив. Ви ще не зробили оголошення, так заяв не було, але все ж можливо зараз в ефірі ви матимете нагоду про це сказати. Е... Наскільки мені повідомляють працівники внутрішніх справ, слідство триває, хоча активності в слідстві я не не бачу, більше того за. Експертизу мені озвучили, що для того, щоб зробити експертизу домашньої тварини і визначити, яким ядом її було отруєно, я маю заплатити близько 8 тисяч гривень за цю експертизу. Тільки після того можливі відповідні дії. Я не розумію до кінця, чому так відбувається. Іде я... слідство. Я працюю слідчим. І всі свої здогади, всі свої аргументи, я озвучую слідству. Тому я не можу зараз озвучити це в ефірі, тому що це може за зашкодити слідству. Але щодо самої процедури, як це все відбувається, то в мене є певне питання. Саме стосовно таких дій подивимося, я буду сподіватися, що ми зможемо довести і разом із працівниками правоохоронних органів, а там є багато людей, які не зацікавлені в тому, що містом Черкаси керував кримінал. Тому я думаю, ми доведемо справу до кінця і визначимо не тільки виконавців безпосередніх, а визначимо замовників, хто замовив цю ганебну поплюжну акцію, коли просто відімстилися ні в чому не винні домашні тварині. А ви прізвищ не називаєте, та все ж можна припустити, що це ваші прямі політичні конкуренти, так. і це пов'язане з виборами так, з тим, однозначно. що ви балотувались на пост міського голови. так однозначно. І питання на останок: як вважаєте, хто має втрутитися в ситуацію, аби все ж волевиявлення відбулось демократично прозоро? Зараз якось налагодити цю ситуацію. Мають правоохоронці зробити відповідні кроки чи керівники там області міста, чи можливо самі люди вийти на вулиці і захищати свій вибір? Ну, всі три варіанти, які ви озвучили, вони мають право на існування. Тому що для голови Черкаської обласної державної адміністрації це ознака би, його професійності, як він проведе ці вибори, чи зможе він втримати ситуацію в області під контролем. Він найбільш зацікавлений в тому, щоб виборча кампанія була завершена і щоб волевиявлення людей було зафіксовано. Також це однозначно в повноваженнях працівників правоохоронних органів. На жаль, щодо діяльності правоохоронних органів, і під час цієї виборчої кампанії є великі питання. Зрозуміло. Дякую вам за відповідь і за розмову. Глядачам нагадаю, що сьогодні у програмі Контакт гостем студії був Павло Карась, кандидат на пост міського голови Черкас від Всеукраїнського об'єднання Батьківщина. Черкащан. Черкащан, перепрошую. Я ж з вами прощаюсь, і нехай щастить. Дякую, щасливо.